Уявіть, що хтось оголошує конкурс, але не каже, що це конкурс. Не каже, хто організатор, яка мета і що чекає на переможця. Просто залишає зображення в інтернеті і зникає. І тисячі чоловік по всьому світові кидають усе і починають шукати. Саме це сталося 4 січня 2012 року. На анонімному форумі з'явився пост. Білий текст на чорному тлі. Кілька речень. Відправник назвався 3301 і написав, що шукає людей з високим інтелектом, що в зображенні прихований код, і що той, хто його знайде, вирушить шляхом, який провадить до них. Більше нічого, жодного контексту, жодних пояснень. До кого до них? Що в біса взагалі відбувається? Інтернет відреагував миттєво. Форуми, чати, сабредити. Тисячі осіб почали аналізувати зображення. Хтось припускав, що за цим стоять спецслужби. Хтось думав, що це маркетингова акція. Хтось вважав це звичайним жартом. Але незалежно від того, хто стояв за постом, головоломка була реальною і люди хотіли її розв'язати. Перший крок виявився несподівано простим. Учасники ввімкнули файл зображення в текстовому редакторі, не у прев'ю зображення, а саме в редакторі, де видно сирий уміст файлу. Наприкінці файлу ховався рядок символів, і серед них ім'я – Тиберій Клавдій Цезар. Очевидно, що це і була підказка до методу шифрування. Шифр Цезаря – один із найстаріших криптографічних методів, відомий ще від часів Римської імперії. Принцип простий – кожну літеру алфавіту зсувають на фіксовану кількість позицій. Якщо сув дорівнює 3, то А стає Д, Б стає Е, тощо. Цезар використовував саме такий сув у своєму особистому листуванні, звідси й назва. Учасники спробували різні варіанти суву і на 4-му отримали читабельний текст – просте покликання. Перший рівень пройшли за кілька годин після публікації, проте замість відповіді покликання вело до нового зображення. На ньому був напис: «Ні, ти вгадав неправильно, спробуй ще раз». Саме тут багато хто вперше зрозумів, із чим вони зіткнулися, адже це була не одна загадка, а наперед спланований лабіринт, який учасники мусили пройти до кінця. Нове зображення знову вімкнули в текстовому редакторі і нічого не знайшли. Та два слова в тексті вказували на інший інструмент. OutGuess – програма для стеганографії. Це важливе розмежування. Шифрування робить повідомлення нечитабельним, але не приховує самого факту його існування. Стеганографія ж ховає повідомлення всередині іншого файлу так, що зовні воно здається звичайною картинкою, звуком або текстом. Ніхто не здогадується, що там взагалі щось є. За допомогою OutGuess усередині зображення знайшли нове покликання. Цього разу на Reddit, і разом із ним фрагмент так званого книжкового шифру. Це метод кодування, де кожна частина повідомлення вказує на конкретне слово чи літеру у певній книжці. Без знання книжки розшифрувати такий код практично неможливо. Сторінка на Reddit містила десятки зашифрованих постів із дивними заголовками і незрозумілими символами. Застосувавши OutGuess знову, дослідники знайшли повідомлення від 3301. Віднині всі їхні справжні повідомлення будуть криптографічно підписані унікальним ключем. Це мало практичне значення. В інтернеті вже почали з'являтися фейкові пости від самозванців, які намагалися збити учасників із пантелику. Дальше підказка була схована у стереограмі. Це тип зображення, де за певного способу розглядання очі фокусуються не на поверхні, а за нею, тож мозок починає бачити тривимірну форму. Сам собою це відомий оптичний феномен, але 3301 використали його як носій для тексту. Серед ілюзій був прихований напис: «Ключ завжди був у тебе перед очима. Це не пошук святого Грааля. Не ускладнюй». Підказка провадила до заголовка сторінки, де були зображені символи. Майянські числа, розшифровані, вони давали нове речення «ключ». Таку форму мала структура цієї головоломки. Кожен рівень вимагав не просто знань, а вміння перемикатися між абсолютно різними дисциплінами. Криптографія, стеганографія, оптичні ілюзії, давні системи чисел. 3301 явно не шукали людини, яка добре знає одну тему. Вони шукали когось, хто однаково вільно почувається в будь-якій із них. Далі з'явився шифр Віженера, складніша версія шифру Цезаря, відома від 16 сторіччя. На відміну від простого суву, тут кожну літеру шифрують по-різному залежно від секретного ключового слова. Без ключа зламати його вручну надзвичайно складно.
Ключ учасники знайшли після ретельного аналізу символів на сторінці Reddit. Розшифроване повідомлення містило уривок з книжки Томаса Булфінша «Mythology» – «Мітологія», класичного збірника легенд про короля Артура, лицарів Круглого столу і пошуки Святого Грааля. Саме ця книжка стала основою для наступного рівня, і саме тут у головоломці з'явився телефонний номер. Учасники зателефонували на номер у Техасі. Автовідповідач повідомив, що у першому зображенні були 3 прості числа, пов'язані з картинкою. Одне з них – 3301. Потрібно знайти решту 2, перемножити всі 3 і додати .com. Повернулися до початку, до найпершого зображення, і знайшли те, що раніше здавалося несуттєвим. Незвичайне розширення файлу 509 на 503 пікселі. Обидва числа прості, перемноживши їх на 3301, отримали число 845 мільйонів 145 тисяч 127. Додавши .com, увімкнули адресу нового сайту. Саме там уперше з'явився символ, який став обличчям усієї цієї історії. Чорний силует цикади. Без тексту, без пояснень, тільки таймер зворотного відліку. Коли таймер обнулився, то виник список із 14 координат. Різні країни – США, Польща, Іспанія, Південна Корея і інші. Головоломка вперше вийшла за межі інтернету. Стривайте-но, але ж це максимально схоже на книжку Джоанни, про яку ми вже робили відео раніше, еге ж? Але повернімося до цикади. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Учасники вирушили на вказані місця і знайшли там плакати. На кожному зображення цикади і QR-код. Хтось витратив реальні гроші і реальний час, щоб розклеїти ці плакати по всій планеті. Це означало одне – за цикадою 3301 стояли справжні люди з ресурсами і начебто серйозними намірами. QR-коди провадили до нових зашифрованих зображень. У них заховали поетичну підказку, яка вела до твору письменника кіберпанку Вільяма Гібсона під назвою «Агриппа». Цей твір був опублікований 1992 року на дискеті і запрограмований так, щоб самознищитися після першого прочитання. Справжній артефакт епохи, де питання цифрової приватності тільки-но починало ставати актуальним. Розшифрована підказка провадила до Даркнету. Тих, хто не злякався і увімкнув покликання в анонімному браузері, зустріло повідомлення: створіть нову електронну адресу, якою ніколи раніше не використовували, і надайте її тут. Вам надішлють унікальний номер для подальшого кроку. Уперше за всю гру цикада 3301 вийшла на прямий особистий контакт і миттю перевірила учасників на чесність. Кожен отримав унікальний лист із унікальним ключем. Ті, хто ділилися своїми даними у мережі, отримували коротке повідомлення: ви поділилися, вас вилучено зі списку. Тим, хто зробив усе правильно, надіслали щось незвичайне. Не текст і не покликання, а музичний файл. 2 треки, і у кожному з них прихований код. Висота і тональність нот відповідали символам. Оскільки унікальних нот було менше від 26, то кожна могла позначити літеру абетки. Учасники перетворили музику на криптограму, а криптограму на текст. Повідомлення розшифрували. Ви показали неймовірну наполегливість. Зашифруйте список слів публічним ключем 3301. Підпишіть своїм ключем і надішліть на адресу, за якою отримали унікальний номер. Усі отримали свої 50 унікальних слів. Їх не можна було передавати іншим. Що відбулося далі, невідомо достеменно. Приблизно за місяць на головній сторінці з'явився напис: ми знайшли тих, кого шукали. Дякуємо. Якщо ви не дійшли до кінця, то не впадайте у відчай. Будуть нові можливості. І цикада 3301 зникла, проте чітко за рік з'явилася знову. 2013 рік. Нове зображення, нові шифри, нові координати. Цього разу серед підказок був спеціальний завантажуваний образ Лінуксу, який при запуску виводив рядки простих чисел. Запустивши його, учасники бачили на екрані рядки простих чисел аж до 3301, після чого комп'ютер перезавантажувався. Але в цих числах було приховане повідомлення. Воно провадило до твіттер-аккаунту з сотнями зашифрованих твітів. Довго ніхто не міг зрозуміти, як їх читати, доки один із учасників не здогадався перервати завантаження операційної системи і переглянути внутрішні файли. Там знайшли MP3. Його слухали, відтворювали у зворотному напрямкові, аналізували спектр безрезультатно, доки хтось не зрозумів, що твіти – це бінарний код. Використавши бінарні дані з твітів і аудіофайл як ключ XOR дешифрування, учасники отримали таблицю рун. Вона вела до нових загадок, нових координат, нових плакатів із телефонними номерами. Кожен номер вимагав коду, який можна було розшифрувати тільки за допомогою рун. Після правильного коду голос вимовляв ланцюг символів.
код який знову провадив до Даркнету. Там на учасників чекав текст із 19 запитань: математика, логіка, філософія. Небагато хто пройшов, але ті, хто пройшли, отримали лист з прямим поясненням. Ми – міжнародний гурт без імен. Нас об'єднує переконання, що тиранія і цензура мають бути скасовані, а приватність священна. Ми не беремо участі у незаконній діяльності. 2014 року найліпших довели до одного документа. Liber Primus – перша книга, написана рунами, частково розшифрована, частково досі ні. Відомо про 59 сторінок, більшість із них залишається нерозгаданими. 2015 року з'явилось останнє повідомлення, після нього тиша. Цикада 3301 більше не виходила на зв'язок. Отже, хто вони? Версій чимало, та жодна не підтверджена. Версія про спецслужби звучить правдоподібно, прецеденти існують. І ще під час Другої світової британська розвідка публікувала кросворди в газеті Daily Telegraph, щоби знайти криптографів для Блетчлі Парку, де Алан Тюрінг зламав енігму. Згодом ЦРУ і АНБ використовували схожі методи. Та один із переможців, який дійшов до фіналу 2013 року, описав те, що побачив у закритій частині. Форум і чат приблизно з 20 особами, обговорення методів захисту цифрової приватності, створення вільного програмного забезпечення. Не шпигунський центр, а щось схоже на технічний колектив із ідеологічними переконаннями. І тут, мабуть, і криється відповідь на запитання, чому все закінчилося так тихо. Люди прагнули загадок, прагнули відчуття, що вони розгадали те, чого не змогли тисячі інших. Коли загадки закінчилися і залишилася тільки ідеологія, то спільнота почала розпадатися. Переможці полишали проєкт, нові учасники не з'являлися. Те, що починалося як феномен, поступово ставало просто невимкненою вкладкою у браузері. Liber Primus і досі не розшифрували остаточно. Цикада 3301 досі не ідентифіковані. І це, можливо, найкращий фінал для цієї історії. Бо загадка, яка не має відповіді, живе вічно.